Доброго дня! Урок номер 50. Тема уроку – додавання мішаних чисел. Ви вже знаєте, як додавати і віднімати натуральні числа і дроби з однаковими знаменниками. Мішані числа також можна додавати і віднімати. На цьому уроці ми навчимося додавати мішані числа, у яких дробові частини – дроби з однаковими знаменниками. Задача номер 1. Знайти суму 2,5 додати 3,7. Перетворимо кожне із змішаних чисел у неправильні дроби. Пригадаємо, для цього потрібно цілу частину помножити на знаменник дроби і додати його чисельник. 2 помножити на 11 дорівнює 22. 22 додати 5, отримаємо 27. Чисельник неправильного дробу знаменник залишається той самий. Аналогічно міркуючи, мішане число 3,7 запишемо у вигляді неправильного дробу 40. Виконаємо додавання, користуючись правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. Отримаємо 67. Оскільки даний дріб є неправильним, виділимо цілу частину. Отримаємо 6,1. Отже, 2,5 додати 3,7 дорівнює 6,1. Запам'ятайте правило додавання мішаних чисел. Щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба: перше, подати дані числа у вигляді неправильних дробів. Друге – додати ці дроби. Третє – в отриманій сумі виділити цілу і дробову частини. Мішані числа можна додавати і по-іншому. Розглянемо приклад. Задача 2. Для пошиття сценічних костюмів для шкільного театру потрібно купити 9,3 метрів тканини червоного кольору і 6,1 метрів тканини білого кольору. Скільки всього метрів тканини потрібно закупити? Пропонуємо вам до цієї задачі ось такий скорочений запис. Зрозуміло, щоб дізнатися, скільки всього метрів тканини потрібно закупити, треба виконати дію додавання. 9,3 додати 6,1 можна. Ви знаєте, що мішане число є сумою його цілої і дробової частини. Подамо їх в такому вигляді. Використовуючи переставний і сполучний закони дії додавання, отримаємо. Спочатку додамо цілі частини неправильних, мішаних чисел. В других дужках додамо дробові частини. Отримаємо. 9 додати 6 дорівнює 15, додати 3/5 додати 1/5 дорівнює 4/5. Отримаємо 15,4. Відповідь: потрібно закупити 15,4 метрів тканини. Цим способом можна додавати 3 і більше мішаних чисел. Наприклад, до однієї цілої 1/21 додамо 2,3, додамо 3,5 і додамо 4,7 дорівнює. Окремо додамо цілі частини даних мішаних чисел і їх дробові частини. Мається на увазі, в перших дужках додамо цілі частини, в других дужках дробові частини. Але все це пишеться ось так. Дорівнює. При додаванні цілих частин отримаємо 10. Додати. При додаванні дробових частин отримаємо 16,21. Що дорівнює 10,16. Зверніть увагу, при додаванні мішаних чисел, так само як і при додаванні натуральних чисел, виконується переставний і сполучний закони додавання. Задача номер 3. Обчислити такі суми. Перше. 5,2 додати 6,4.
Друге, 7,728 додати 3,328. Третє, 5,1129 додати 9,429. Четверте, 8,625 додати 8,325. П'яте, 10,9 додати 2,1. І шосте, 11,413 додати 2,913. Пропоную розглянути детальніше перший, третій і п'ятий приклади. Другий, четвертий і шостий спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. Отже, перше, 5,225 додати 6,425. Цю дію додавання я вам пропоную записати ось так коротко, але говоримо, 5 цілих додати 6 цілих дорівнює 11 цілих, 2,25 додати 4,25 дорівнює 6,25. Отже, відповідь до першого прикладу 11,625. Третє. 5,1129 додати 9,429. 5 цілих додати 9 цілих дорівнює 14 цілих. 11,29 додати 4,29 дорівнює 15,29. Отже, відповідь до третього, вибачте, прикладу 14,1529. В п'ятому прикладі є один новий для вас трошки момент. Справа в тому, що ось до мішаного числа 10,9 ви додаєте уже дріб 2,1. Для цього 10 цілих ось переписуємо сюди, а до дробової частини мішаного числа додаємо ось цей дріб, тобто 9,1 додати 2,1 дорівнює 11,1. Оскільки значення дробу 11,1 дорівнює 1, тому 10 додати 1 дорівнює 11. Зверніть увагу, при додаванні мішаних чисел сума їх дробових частин може виявитися неправильним дробом. Наприклад, 2,5 додати 3,7 дорівнює. 2 додати 3 дорівнює 5 цілих додати. 5,1 додати 7,1 дорівнює 12,1. Оскільки дріб 12,1 неправильний, виділимо цілу дробову частину. Отримаємо 1,1. Тому 5 додати 1,1 дорівнює 6,1. Задача номер 4. Порівняти. Перше. 11,2 додати 12,13 і 13. Друге. 7,17 додати 2,321 і 10. Третє. 6,7 додати 8,2 і 14. І четверте. 8,518 додати 6,14,18 і 15. Ви знаєте, що порівняти це означає замість букви «і» поставити знак «більше», «менше» або «дорівнює». Але попередньо потрібно обчислити значення ось цих сум. Тому пропоную розглянути перший і третій приклади, а другий і четвертий спробуйте, будь ласка, виконати вдома самостійно. Отже, перше. 11,213 додати 12,13. Дорівнює 11,1413. Оскільки дріб 14,13 неправильний, виділяємо цілу і дробову частину, отримаємо 1,1 і при додаванні до даного мішаного числа 11 отримаємо 12,1. Оскільки 12,1 менше, ніж 13, тому сума 11,2 додати 12,13 менше, ніж число 13. Третє. Виконаємо дію додавання. Дорівнює 6 додати 8 цілих дорівнює 14 цілих. При додаванні дробових частин отримаємо 9 дев'ятих.
А це дорівнює 14 додати одиницю, що дорівнює 15. 15 більше, ніж 14. Тому 6,7 додати 8,2 більше, ніж 14. Задача номер 5. Знайти зменшуване, якщо різниця дорівнює 10,12, а від'ємник дорівнює 1,4. Щоб знайти зменшувану, потрібно пригадати правило, як знайти невідоме зменшуване. Ви знаєте, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Міркуючи так, як при розв'язанні попередніх прикладів, в цій сумі отримаємо 11 додати 16,3. Виділимо цілу і другову частину, отримаємо 1,3. При додаванні цього числа до 11 матимемо 12,3. Отже, зменшуване дорівнює 12,3. Задача номер 6 пропоную вам для самостійного виконання. Між якими послідовними натуральними числами на координатному промені розміщені мішані числа, отримані в результаті додавання наступних чисел? Перше. 2,2 додати 1,1. Друге. 5,6 додати 3,3. І третє. 11,3 додати 2,1. Я думаю, ви виконаєте успішно дані дії додавання. І, будь ласка, пригадайте, ми з вами на попередніх уроках розв'язували правило, розв'язували вправи, в яких давали відповідь саме на такі питання, між якими послідовними натуральними числами на координатному промені розміщені, отримані при додаванні мішані числа. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. На все добре.